Вітаю вас, шановні колеги. Радий вас познайомити із найменшою версією устаткування із сімейства «Гідрон», «Гідрон-1», на демонстрації і на запуску якої ми зараз знаходимося. В номінації «Найпрезентабельніша і найпривабливіша установка» однозначно перемагає «Гідрон-1». Вона нам самим дуже подобається. В сімействі «Гідрон» присутні три моделі. «Гідрон-1» по продуктивності вона по касу 65 тонн за добу, по РКД 150 тонн за добу. Наступна йде середньої потужності «Гідрон-3», яка по касу випускає 150 тонн на добу, а по рідких комплексних добривах 250 на добу. Третя установка, сама потужня, це «Гідрон Дуомакс», продуктивність якої складає по касу 300 тонн на добу, а по рідких комплексних добривах 550 тонн за добу. Зараз ми знаходимося у замовника, який скреативив і дуже побудував гарне приміщення. Воно досить презентабельно і виглядає, і дуже зручне. Проведу вам невеличку екскурсію по цій установці. Принцип її такий же, як в попередньому відео. Трьохбункерна система. Якщо ми працюємо із карбамідно-амміачною сумішею, це в нас селітра, карбамід, сульфат, амонія. Якщо ми працюємо із рідкими комплексними добривами, то це буде моноамоній фосфат, монокалій фосфат, гідроксид калія. Установка, особисто мені це дуже подобається. Вона дуже легка в управлінні, дуже доступна і виглядає досить презентабельно. В ній ви теж можете виготовити будь-яку формулу рідких добрив, враховуючи класичні, це НПК, азот, фосфор, калій, аміачну групу КАС, карбамідно-аміачна суміш, а також КАС та РКД із мікроелементами, які сюди ви можете додати по тій потребі, які вам необхідно відповідно до показників ґрунту. Зараз на екрані ми бачимо, як відбувається процес, він демонструється. Екран у нас тачскрін, такий, як у вас на смартфоні. Ви можете побачити рецепт. Можемо подивитися всі, зайти в історію, глянути, які в нас були аварійні повідомлення, вийти звідси, а також подивитися всю історію. На задньому плані ви бачите типове рішення для зберігання рідких комплексних добрив або тих складних добрив, які ви отримуєте на установках типу «Гідрон». Тобто замовник взяв, бувши в користуванні залізнодорожні цистерни, привів їх до ладу, ми їм допомогли зробити обв'язку, насосну станцію та станцію завантаження. Все дуже просто, все дуже надійно і дуже-дуже ефективно. Даний тип, він передбачає таку собі модульну систему зберігання або модульну схему зберігання, яка дозволяє вам зберігати не тільки велику кількість шляхом набору певної кількості цистерн, але й зберігати різні за типом добрива. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, там 10 цистерн залізнодорожних, ви можете зберігати 10 формул, 20 цистерн, 20 формул. Або, скажімо, в 20 цистернах один якийсь монопродукт. Дана модель вам дозволяє вирішити питання отримання швидкоскладного добрива. Якщо ви потребуєте більш простого добрива, такої стандартна карбамідно-аміачна суміш, ви можете це зробити на ринку, купити на ринку або замовити собі велику установку і працювати на кількість. Але якщо вам потрібно добрива більш складного характеру, індивідуального і зі складною формулою, то дане рішення, воно для вас оптимальне, а я би сказав навіть ідеальне. Щиро вам вдячний, будьте з нами. Обладнання «Меридіан» – це круто.